На сьогоднішній день є в нас троє людей, які знаходяться в лікарні швидкої допомоги, всі інші. Одна людина знаходиться на самоізоляції в місті Тернополі, і всі інші – це хворі, які жителі Заліщицького і Монастирського району. На сьогоднішній день в нас є 6 медичних працівників, які захворіли. Дехто з них знаходиться на самоізоляції. Інші перебувають в Монастирській центральній районній лікарні. Крім цього, в Монастирській районній лікарні є хвора, яка в середній важкий ступінь перебув захворювання, знаходиться на апараті штучної вентиляції легень. Крім цього, в нас є більше як 3 тисяч осіб, які є контактні, які сьогодні є на спостереженні сімейного лікаря.